хочу сказати, що сьогодні відзначається Всесвітній день зору. Тобто перевіряється профілактика, різні офтальмологічні захворювання. І з цього приводу у мене є невеличка інформація. А саме про унікальних людей, які, на жаль, не можуть бачити цей світ у всіх його фарбах. І перша мова піде про Томі Едісона, який, на жаль, є повністю незрячим, але він не лише любить дивитися фільми, а він іще виставляє на них рецензію на Ютуб. З тих пір, як він почав писати відгуки, а це відбулося 3 роки тому, його відео залучили сотні тисяч глядачів. Едісон дивиться дуже багато різних фільмів, починаючи від «Голодних ігор» та закінчуючи «Скаженими псами», але його підход до кіно повністю відрізняється від того, яким бачать його звичайні кіномани. Ще більш захоплюючим, ніж його рецензії на каналі Ютуб, де він відповідає на цікаві питання читачів. Наприклад, як сліпа людина вчиться посміхатися? Чи можуть сліпі люди розуміти опис квітів? І захотів би Едісон бачити, якби йому була надана така можливість. Тобто ось такі прості, але глибокі особисті думки Едісона дають дивовижне уявлення про світ сліпих людей. Але це не єдина така людина унікальна. В мене є ще інформація, ось, наприклад, про Алана Лока, який завжди мріяв стати офіцером-підводником, але під час навчання він втратив зір. Однак він не дозволив, щоб начебто така дрібниця, на його думку, як сліпота, потягнула його життя по похилі. Окрилений своєю інвалідністю, Лок вирішив підкорити світ. Він брав участь у 18 марафонах. Піднявся на гору Ельбрус і став першою сліпою людиною, яка переплила Атлантичний океан. Однак, будучи незадоволеним, як то бачимо, таким списком досягнень, Лок вирішив спробувати щось ще. І йому було 31 рік, коли він вирушив з Антарктичного узбережжя до Південного полюса. Отже, це перше незряча людина, яка досягнула Південного полюсу, і він в дорозі, в подорожі був 39 днів. Отож, уявіть собі, яка сила у таких начебто беззахисних людей. І про це ми будемо сьогодні ще продовжувати говорити в нашому ефірі, і до цієї теми приурочено до нас завітав гість, з яким ми зараз будемо спілкуватися. Я присаджуюся ближче до моєї колеги Олі. Оля, представляй, хто у нас в гостях сьогодні. Так, сьогодні в гості до нас завітала Качан Оксана, лікар-ординатор обласної офтальмологічної лікарні. Вітаємо вас, Оксана, доброго ранку, дякуємо, що завітали. Отож, сьогодні ми будемо говорити з вами про зір. Скажіть, будь ласка, яка... Які проблеми з зором є у людей? Так, самі найрозповсюдженіші. Ну, я тоді відповім вам такою фразою, що на сьогоднішній день проблем з зором досить багато. Хворіб, які включають захворювання органу зору, дуже багато. Але найактуальніші, які захоплюють найбільшу частину населення, це глаукома, це ураження сітківки, особливо її центральної зони. Це дегенеративні зміни сітківки, це рефракційні проблеми. Ці проблеми захоплюють не тільки людей похилого віку, але також дітей, мають дуже глибоку структуру, так що це сотні захворювань. Скажіть, будь ласка, а це набуті захворювання? От взагалі, чи передається поганий зір майбутній дитині? Ми самі винуваті, що у нас такі хвороби зору, чи ні? От, що відбувається? Звичайно, спадкова та генетична складова має невід'ємну роль у прогресуванні або виникненні захворювань. Але дуже багато захворювань є набутими. Ну, наприклад, запальні захворювання, вони всі практично набуті. Захворювання, які мають вроджений характер, вони частіше всього або посилюються, ускладнюються з віком, або прогресують, починаючи з самого дитинства. Тому, звичайно, є деяка складова генетики, яка проявляється від батьків і передається від батьків до їхніх дітей, але вона не обов'язково реалізується. Ми маємо шанс виправити зір, ми маємо шанс боротися за хороший зір, незважаючи на свою спадковість. Якщо говорити про миколаївців, багато людей хворіють? На жаль, Миколаїв, в принципі, вкладається в статистику всеукраїнського захворювання на очні хвороби. І, в принципі, так як у Україні на кожний рік фіксується приблизно до 12 тисяч первинної виходу на інвалідність з приводу захворювань органу зору, Миколаїв також кожен рік фіксує не менші цифри, виходячи з статистики всеукраїнської. І також на сьогоднішній день набагато більше стає захворювань на
на глаукому, це на сьогоднішній день, так би мовити, біч століття. Також це наслідки травм та інших ушкоджень, це ті ж самі захворювання сітківки і так далі. Тобто ми, на жаль, потрапляємо в статистику загальноукраїнську, а можна сказати, що всесвітню. Ви говорите глаукома, вона є найактуальнішою. Чому це відбувається, ця хвороба? Як її можна уникнути і які її симптоми? Глаукома – це дуже підступне захворювання, тому що ми починаємо помічати саме захворювання лише тоді, коли бачимо зниження зору. А зниження зору може проявлятися через роки, навіть через десятки років після початку захворювання. Уникнути його можна тільки тоді, коли ми активно самі себе бережемо і дотримуємося елементарних правил огляду лікарем-офтальмологом. Тобто після 40 років обов'язково раз в півроку міряємо внутрішньоочний тиск. Інакше профілактувати глаукому на сьогоднішній день практично неможливо. Тобто єдиною профілактикою – це регулярний, так званий профілактичний огляд лікарем-офтальмологом. Чому це підступне захворювання? Тому що відновлення зору повністю практично неможливе, тому що захворювання на глаукому супроводжується втратою зорових функцій за рахунок загибелі зорового нерву. А як ми всі знаємо, нервові клітини не відновлюються. І те, що ми вже втратили на той момент, коли нам діагностована глаукома, те вже не відновне. А які перші ознаки хвороби людина може розпізнати сама, що в неї є якісь проблеми з зором? Звичайно. Всі проблеми з зором ми, в принципі, помічаємо. Я не говорю про такі елементарні проблеми, як там почервоніння очей і так далі. Це те, що можуть помітити оточуючі. Те, що ми помічаємо самі, включає в себе як появу якихось плям, мушок, райдужних кругів і так далі. Це проблеми, які починають турбувати людину в першу чергу. І їх виключати не можна. Людина помічає їх, людина йде до лікаря. Звичайно, є моменти, ті ж самі, які я назвала глаукому, коли ми не зразу помічаємо проблеми, але, з другої сторони, зниження зору ми відчуваємо, незважаючи на те, що, можливо, пізно, можливо, пізніше від початку захворювання, але ми, звичайно, його відчуваємо. Дивіться, ви казали, що після 40 років треба часто перевірятися. До 40 років, взагалі, як часто потрібно приходити на консультацію до спеціаліста-офтальмолога? В принципі, до 40 років одного огляду офтальмологом в рік достатньо. При наявності якихось спадкових проблем, наприклад, та сама глаукома, яка є у ваших батьків чи кровних родичів, то, звичайно, це треба робити частіше. Частіше треба оглядатися дітям дошкільного віку, у яких батьки мають проблеми з зором. Тому що у дітей, на жаль, дитина не одразу вам скаже, що вона щось не бачить і так далі. Тому профілактичні огляди дітей мають проводитися частіше. А в принципі, з шкільного віку до 40 років одного огляду на рік достатньо. Чи шкідливі лінзи? Контактні? Так. Маєте на увазі. На сьогоднішній день вважається, що контактна лінза, яка використовується, дотримуючи всіх гігієнічних правил, не являється шкідливою. Якщо людина достатньо ознайомлена з тим, як себе поводитися з лінзами, тобто не переношувати лінзи, використовувати свіжий розчин, дотримувати гігієнічних елементарних правил, мити руки перед кожним одяганням, так, зберігати лінзи у спеціальних контейнерах, спеціальним розчином, то лінза не шкідлива. На сьогоднішній день вважається, що навіть річна дитина може носити контактні лінзи, але, звичайно, вона сама собі їх не одягне, це буде на плечах батьків. Дивіться, це ви сказали про лінзи для зору. А зараз дуже популярні, ось там Хеллоуін скоро в жовтні, різнокольорові, там і чорні, і червоні, і жовті, які хочемо. Чи такі лінзи впливають на зор? Чи краще не експериментувати з цим? Ну, скажімо так, це все можна описати, що занадто, то не зрано. Звичайно, якщо ця лінза одягається конкретно на Хеллоуін, чи як привід до якогось свята, на один день, будь ласка. Але, в принципі, ці лінзи створюються з тих матеріалів і вкриваються тими барвниками, які не являються природніми для очей. Звичайно, при довготривалому їх використанні вони можуть викликати ушкодження очей. Тому лінзи косметичного використання мають використовуватися або короткотривало, або відповідно до їхніх інструкцій, тому що їхнє використання також має менший термін, ніж лінзи для зору. Зрозуміло. Які ви поради дасте для того, щоб підтримувати хороший зір?
нашим телеглядачам. Профілактичні такі. Я не скажу нічого нового. Око – це система організму. Тому для того, щоб підтримувати гарний зір, достатньо дотримуватися, в принципі, стандартних рекомендацій. Здоровий образ життя. Правильно харчуватися, вести правильну фізичну активність, правильний режим сну та бадьорості. Плюс, як лікар-офтальмолог, я би хотіла додати до цього гігієну, використання гаджетів людьми. Тобто люди, які користуються персональними комп'ютерами, там, планшетами в зв'язку з роботою чи своїми там вподобаннями, вони мають, в принципі, розуміти, що вони мають шкідливий вплив на зір. Тому я раджу все-таки дотримуватися гігієнічних елементарних норм роботи за комп'ютером. Дякую. Оксана, наш постійний глядач Павло, коли дізнався, що у нас буде офтальмолог, дуже просив задати вам запитання. Дивіться, в нього поганий зір, але він носить окуляри слабкіші, ніж там мінус один чи скільки. Це і ще більше погіршує зір чи ні? Дивіться, людина, яка не носить окулярів, бачить 100% зору. Людина, яка носить окулярів, апріорі спочатку має зір нижчий. Коли вона одягає окуляри, вона бачить краще. Я особисто вважаю, це думка не тільки моя, а думка провідних міжнародних спеціалістів, що окуляри треба носити один в один. Очі, які не бачать добре, вони не зможуть бачити краще без окулярів. Тобто, не одягаючи ту корекцію, яка вам необхідна, контактна вона чи корекція окулярами, ви просто-напросто, є таке прислів'я, стігаєте загнаною лошадь. Ваші очі, на жаль, і так краще бачити не можуть, а ви цю ситуацію просто погіршуєте. Але є ситуації, коли люди просто не переносять більш сильну корекцію. Це вже підбирається індивідуально. Тобто, кожній ситуації треба підходити до людей. Не індивідуально. Угу. Оксана, у мене ще таке запитання наостанок. А можна якось вдома перевірити зір? Що теж може намалювати таку табличку, як ми звикли у офтальмолога в кабінеті? Ну, щоб є ж такі люди, які хвилюються і хочуть перевірити все одразу вдома. Можна? Ну, дивіться, на сьогоднішній день для того, щоб перевірити зір, потрібне необхідне обладнання. Це темна кімната, 5 метрів відстані від таблички. Тому цю специфіку ми не зможемо повторити себе вдома. Але перевірити зір для близі ми можемо. Це елементарно, от щоб помітити, є проблеми з зором чи немає проблем з зором, необхідно елементарно взяти звичайну газету і на відстані 30 см подивитися, бачимо ми добре цей шрифт чи не бачимо. Якщо ми не бачимо, тут необхідна, можливо, якась корекція. Даль, на жаль, це 5 метрів, це темна кімната. Ми просто не можемо відтворити ці умови в умовах квартири або приватного будинку, на жаль. Оксаночка, дуже багато до вас запитань. Ми ще багато. Одне. Дивіться, ми зараз цивілізовані люди. Перед ноутбуками сидимо, перед телевізорами. Скільки максимум одного такого сидіння можна перед ноутбуком? А потім відволікатись там кудись, дивитись на щось? Це прекрасне запитання, тому що воно дійсно актуальне на сьогоднішній день. В принципі, по всім нормам використання персональних гаджетів необхідно користуватися комп'ютером десь на протязі 30 хвилин і робити перерву 10-15 хвилин. 10-15 хвилин не для того, щоб перейти на іншу якусь роботу, а для того, щоб зробити мінімальну якусь елементарну гімнастику для очей. Кожні 2-3 години бажано взагалі відволікатись від комп'ютера як мінімум на пів години. Так, а гімнастика яка? Це там щось замружити очі, посидіти просто? Ну так, коротенько. Гімнастика – це елементарно. Погляд вверх, вниз, право, вліво, по кругу. Можна з заплющеними очима, можна з відкритими. Дуже ефективною є гімнастика з точкою. Тобто ви клеїте на скло. Ну, частіше всього, що це доступно, на скло якусь точку, і дивитись на точку, якесь на дерево далеко. За рахунок цього ви розвиваєте зір зблизька і далеко, і за рахунок цього знімаєте зайве напруження. Дякуємо вам за предметну розмову. Оля, може ти ще щось? У мене є ще питання, повертаючись до окулярів. Якщо людина носить окуляри і покращує свій зір, але в неї є хвороба, в неї хороший зір, але хвороба, це не перекриває? Ні, звичайно. Для офтальмологів... Це не може загострити хворобу?
Ні. Для офтальмологів взагалі існує зору без окулярів і в окулярах. Ми орієнтуємося на зір в окулярах. Угу. Тобто, якщо людина, ну, наприклад, приклад приведу, бачить без окулярів 10%, а в окулярах 50%, то ми вважаємо, що людина бачить 50%. Тобто зір набагато кращий, ніж вважає людина, не користуючись окулярами. Це перше. По-друге, при різних захворюваннях людині просто необхідно хоча б якесь покращення зору. Тому окуляри – це в першу чергу допомога. Так, ну дійсно, ми звикли до того, що окуляри допомагають нам, так? Так. Дякуємо вам, що завітали до нас, дякуємо за розмову. Ми б з вами сиділи годинами, тому що до офтальмологів багато. Так, я вже так практикую ваші поради. Запитань, дійсно, тож дякуємо вам. І цього приходьте до нас ще. Ось на студії була Оксана Качан. Оксана Качан, лікар-ординатор обласної офтальмологічної лікарні.